ми вводимо додатково таке поняття, як заборонятиметься відвідування закладів дошкільної, загальної, середньої, позашкільної та спеціалізованої мистецької освіти на адміністративно-територіальної одиниці регіону, міста або району, на якій установлений зелений, жовтий або помаранчевий рівень епідемічної небезпеки, у разі, коли на самоізоляцію через контакт з хворим на COVID-19 уходить більше, ніж 50% класів тієї чи іншої школи.